Ось так сьогодні впродовж дня зі святом Водохреща рівнян вітали школярі нашого міста. Учасники вуличних вертепів своїми щедрівками, віншуваннями та колядками в черговий раз нагадали про народження Спасителя. На головній площі можна було побачити традиційні персонажі у вертепі – янголів, нечисту силу, звіздарів та інших. Кожен із учнів намагався виглядати доволі колоритно та водночас святково. Сам фестиваль вуличних вертепів «Нова радість стала» проводиться вже вп'яте з метою популяризувати традиції та звичаї українського народу. Знання своїх традицій, знання автентичності людини. Це для дітей, особливо таких маленьких, коли у нас вік комп'ютеризації, вік гаджетів дуже важливий. Тому що чим більше будуть знати про бабусь, дідусів, про гарні колядки, тим більше ми є українцями. Цьогоріч театралізоване дійство рівнянам демонстрували 38 колективів. Переважно це представники шкіл і підліткових клубів міста. Проте долучилися до колядування і батьки. В цьому році, от що мені дуже подобається, дуже велика кількість взяла участь батьків, насправді. Цікаво те, що якщо останні роки завжди, як правило, ті всі, які ми знаємо, ну, раді стали, добрий вечір, тобі зараз слухаєш оці, такі, знаєте, які підтримують наших вояків, атовці. Переможців на фестивалі не визначали, адже головна його мета – відродження традицій. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.